Вон хтось дуже самовпевнений. Намагався виїхати. О, так, ідемо зараз. От. Чікс, чікс, чікс. Але не все так сталося, як гадалось. І знову невдача спіткала радянська спортсмена. От. Порхається тепер тут. Поїде чи ні? Ну давай, з Богом. Ага. Дві осі ззаді крутяться, але нічого то не дає. От дуже не хочеться зараз оце ж отак десь там пхатися, пхатися. Щось виходить. Надоїло. Не желає. О, та оце наша машина. Трохи присипало. Снігом. Як виїжджати? Взагалі не зрозуміло. Зараз будемо щось думати.